невідомий. Він, як тяжкий хрест, дуже покарала нас війни біда. В полум'ї палали села і міста. Чорна вража сила, як чуми потік, землю нашу вкрила в 41-й рік. Щоб урятувати від тієї біди, йшли жінки в солдати, діти та діди. Гімназія номер 17, Голтвяниця Олена Олексіївна. Шановні наші гості, діти війни, ветерани Збройних сил, ветерани, які брали участь у бойових діях уже в мирний час. Ми з вами всі напередодні великого свята, свята перемоги над нацизмом у Європі в Другій світовій війні. І день такий є визначальним для кожного, тому що абсолютно не хочеться, щоб події Другої світової війни спливали перед вашими очима, діти. Навчальних закладів. Будь ласка, діти, запрошуємо вас до покладання квітів. Стоять вони, засмучені герої, ті, що пройшли війну, живими вийшли з бою, вже голови у сріблі, на грудях в них медалі й ордени. І з кожним роком рідшають ряди, вже й зустрічаються вони в ряди годи. Лише одне не пропускають свято, всі як один приходять на дев'яте. Живим подякуєм і подаруєм квіти, за те, що ми живем, щасливі діти, а мертвим вклонимось до самої землі, тим, що колись загинули в імлі. Свої життя ще юні віддали, щоб ми щасливо далі жити змогли. До обелісків вийдем як один, і внук, і правнук, і дочка, і син. Згадаємо і мертвих, і живих, щоб нам в житті рівнятися на них. Як дань положим квіти на могилу за подвиг той, що у житті вони зробили. Діти, будь ласка, можна покласти квіти, вручити квіти. Вручіть квіти. Згадували діти у своїх віршах те, що наші діти є дійсно славними продовжувачами тих славних традицій, які є у нашого народу. І сьогодні на нашому мітингу присутній загін козаків, який брав участь у міській грі «Сокіл». І я їх хочу запросити зараз сюди, ближче до нашого пам'ятного знака. Це Харашун Дмитро, учень 8 А класу, Бодак Роман, Жиров Віталій, Патенко Данило, учні 9 Б класу, Шевченко Анна, Гришко Антон, 9 А клас, і Кабар Андрій, учень 10 класу. Ось саме вони представляли наш заклад у цій грі. Вони дуже достойно виступили. А ще діти, ви знаєте, що ми постійно намагаємося надавати
надавати допомогу і передавати її в зону антитерористичної операції тим людям, які зараз відстоюють наше мирне майбутнє. І від привітом з передової. Мені сьогодні дуже приємно, що такий привіт надлетів до нас такою ластівочкою. І я думаю, що ви достойні для отримання такого символічного подарунку із передової, з самої гарячої точки нашої передової, яка знаходиться в Луганській області, саме від бойового підрозділу Національної гвардії України. Цей подарунок – це прапор, який підписаний учасниками. Ірина Валентинівна, не бачу, так? Прапор, який підписаний учасниками і командирами цього бойового підрозділу. Я думаю, що тепер ви будете виступати на своїх змаганнях з двома прапорами. Раз. І це для того, щоб ви познайомилися вже із життям наших військових. Це набор продуктів харчування, який вам передали теж наші воїни. Це саме набір, яким обідають саме підрозділ, бійці підрозділу спеціального призначення. Данило, як керівник команди казаків, я вручаю вам цей набір. Майбутнім нашим воїнам і бажаю перемог. На цьому наш мітинг добігає до завершення, але мені хочеться надати слово нашим гостям. Я знаю, що їм завжди приємно з вами спілкуватися. Будь ласка, запрошую до слова. Діти війни, вчителі, ученики школи, гімназії. Я вспоминаю, коли ми проводили саме відкриття от цього пам'ятника, от фотографії були. І от імені ветеранської організації я всіх поздравляю з цим великим праздником. За 4 тисяч, за 5 тисяч цивілізацій на землі пройшло 14 тисяч війн. Но це була самая кровавая война. Вона длилась 6 лет і 1 день. Ну, потом Отечественная война длилась 1418 дней и ночей. Это 3 года и 10,5 месяцев.